У Запорізькому військовому шпиталі щорічно отримує допомогу понад 3 тисячі військових. Загалом тут 100 ліжок і майже всі постійно зайняті. Крім якісної медичної допомоги, пацієнти потребують і комфортних умов, каже начальник шпиталю. Ми прифронтовий, виходить, госпіталь. І всі хлопці, які поранені, які везуть до нас, Маріупольська зона, це Південний регіон, це везуть до нас. То теж хочеться розуміти, щоб вони, будучи з передової, приїхали сюди, нормальні умови їм були, щоб можна було помитися, поїсти, віддохнути. Будівля була зведена ще у 1939 році. Ремонту потребувало чи не кожне приміщення. У межах міської програми за 4 роки зробили чимало. Наприклад, відремонтували цю лабораторію. Придбали і нові меблі та обладнання. Ну а як? Добре працюється, умови добрі, дивлюсь, да? А опалення яке у вас? Газова котельня. Своя? Так. Добре, слава Богу. Вот батареи поменяли, у нас тепленько, хорошо, и нам, и пациентам. У 2019 році, каже головний лікар, коштом міського бюджету вдалося зробити ремонт у 3 палатах. Оце так ми робили. Пацієнти умовами задоволені. Прекрасно лечат, великолепно, даже удивительно. Да как-то не привык на халяву, так сказать. Програма шефської допомоги Збройним силам України в Запоріжжі діє з 2016 року. З міського бюджету виділяються кошти для підтримки військових частин 3033, 3029, батальйону протиповітряної оборони, 55-ї артбригади та, власне, військового шпиталю. Було зроблено чимало, втім, є ще над чим працювати. Терапевтичне відділення було брошено, так скажемо. І тепер хочемо цю прогалину залатати, навести порядок тут уже в терапевтичному відділенні. Це чи не найбільше відділення шпиталю. Тут вже відремонтовані 8 палат з 10. Роботи у відділенні продовжаться. Це все треба заміняти, пластик, протипожежна безпека, вона тим більше госпіталя горять, там потолок трошки підсипається, і цей коридор тут треба робити, от ми плануємо на цей рік. А скільки тут відділень розраховано? Палат розраховано на 60 коїв. Ремонт цілком реально зробити вже в цьому році, зазначив міський голова. Пройдете експертизу і все, ми кошти десь на март місяць невеликі заплануємо для того, щоб можливо було провести очікувану вартість і все, і люди працюють, а там в червні на сесії проголосують, я думаю, депутати підтримають. Добре. І далі можна працювати, і воно буде швидше, якби і до кінця року можна буде закінчити. Зміни очікують і на прилеглу до шпиталю територію. Подивимося, може ми зможемо, може не в повному обсязі, але зможемо зробити освітлення на території цього шпиталю, тому що тут рядом є і поліклінічне відділення, тут є і, як кажуть, матеріально-технічна база, гаражі і територія, яка потрібна також, щоб були, як кажуть, добрі умови для того, щоб люди, які тут працюють, а їх тут більше 150 людей, які тут знаходяться, я маю по штату, щоб у них були добрі умови. Дар'я Копліченко, Олег Мовчанюк, ТВ5.